Цього тижня закарпатці мали змогу стати свідками історичної події – освячення єпископа-помічника. У Мукачеві таке дійство відбулося вперше. З цієї нагоди Римокатолицькому соборі Святого Мартина на урочистій масі зібралися десятки єпископів, сотні священнослужителів із багатьох країн світу, зокрема Польщі, Угорщини, Румунії, Словаччини та представники із Ватикану. Виняткова подія, висвячення єпископа, призначення нового єпископа – це завжди визначна велика подія. Приємно мені сюди повертатися, бути, бачити. І саме головне, що ця подія об'єднує біля себе багато, як і вірних людей, так само, в першу чергу, духовенство, священників. Зібралося дуже багато гостей із України, точніше, з нашої Закарпатської області, з інших областей, але також із-за кордону. Дуже багато єпископів з України, але з-за кордону, з Угорщини, із Румунії, також представники є і з Росії, з Словаччини, з Польщі, тому що всі хочемо разом розділяти це велике свято для нас. Для мукачівців подібне відбувається вперше, тому побачити значущу подію на власні очі зібрались сотні містян, а також представники усіх релігій. Це подія, велика подія для нашої діецезії мукачівської. І ми дуже раді, що і тим більше, що це з домініканського чину помічний єпископ. А ми із сестрою у третьому чині домініканського чину. Так для нас взагалі велика радість. Прихожанки церкви кажуть, щиро раді, що новим єпископом-помічником стала справді гідна цього духовного сану людина. Адже отець Микола Лучок володіє 6 мовами, написав 2 книги, а його проповіді завжди змістовні, дуже прості і водночас мудрі. Він вже в ордері є 25 років домініканському. Багатий є, як духовно, як теолог і богослов, і дуже його науки повчальні, багатозмістовні, прості і зрозумілі. Неабияк поважають новопризначеного єпископа-помічника і церковні діячі. Завітали на освячення і духівники із-за кордону. За їх словами, добре знають отця Миколу і пропустити таку подію просто не могли. Це великий дар є для України. І велика честь бути тут, приїхати з Варшави і бути тут, прийняти участь у цій святій месі і дякувати Богу за цей дар. А отець Микола того року нам проводив реколекції для українців, які є в Варшаві. У кафедральному соборі було зачитано лист, яким повідомлялося, що святіший отець прийняв та розглянув прохання єпископа Антала Майника про призначення єпископа-помічника для Мукачівської діецезії. Ним став отець Микола Петро Лучок. Ми повинні бути ближчими до Бога, завжди звертатися до Нього і в радості, і в горі. І ніколи не ігнорувати значимі події, які дарує нам Ісус. Єпископ-номінат отець Микола Петро Лучок народився 26 березня 1974 року в Мукачеві. У 1994 році вступив до ордену братів-проповідників, у якому 2000 року склав довічні обіти. Богословську освіту здобув у Домініканській філософсько-богословській колегії у Кракові. Новий єпископ-помічник розповідає, коли дізнався, що може стати єпископом-помічником, розхвилювався. Було відчуття, що не готовий. Довго молився, благаючи у Бога необхідні енергію та силу для цього призначення. І додає, прийняв його, бо зрозумів, заклик до апостольського пастирського служіння прийшов від Ісуса. Дорогий отче Антале, мій брате, тісте пішпів теж твіреки, інокороптили тектону. Я хочу від вас вчитися, бо вийдете переді мною. Я хочу вчитися від вас, як бути добрим пастирем. І не чу, що мін. Позок і тому мій опорт, Ісус, то ли штилете, поки кетелі тет Ісус, хоч кел і мі, мін тіо пасто. Та хочу разом з вами служити для нашої церкви, довіреної нам, тут на Закарпатті, Україні і в цілому світі, бо ми є пастирями для цілого світу. Отець Микола Петро Лучок тепер володіє титулом Гіру Марцелі. Також варто додати, єпископ – це найвищий керівник духовного життя єпархії, тож такий титул присвоїть рідко і людина повинна бути достойна високого звання.